Букет кремових троянд приніс до Верховної Ради регіонал Петро Мельник і вручив Ірині Грещенко. В такий спосіб, каже, вибачався за інцидент на виборчій дільниці в Обухові, коли намагався виштовхати звідти свою колегу. Грещенко квіти не прийняла. Завтра відбудеться засідання регламентного комітету, на яке запросили обох – і Ірину Грещенко, і Петра Мельника. Нагадаю, в Обухові під час виборів мера Петро Мельник застосував силу щодо Ірини Грещенко, намагався витурити її за межі виборчої дільниці, пояснив це тим, що вона назвала його хамом. Народний депутат Петро Мельник хотів вийти разом із дільничної комісії з народним депутатом Іриною Геращенко. Зробив він це незграбно, це правда. І за це приніс вибачення, як мужчина перед жінкою. Це робити не гоже і не потрібно. Це буде, знаєте, дуже смішна історія, якщо нас будуть бити, себе так ганебно чоловіків нести, потім приносити квіти і говорити всякі. Противлома нет прийома, нось вам квіти і будь ласка. Я вважаю, що цей чоловік має просто подати відставку.